Чого це він там крадеться? Зустрічає когось чи що? Кого ж? Ha!
Шкода, що мало. Huh?
побачити. Між іншим, сьогодні я буду найвихованіша. Дозвольте вам допомогти. А ти будеш головний син Помпончик. Правда, Мишко? Ой, пардон, вибачте, будь ласка. І ще потанцюємо. Черговий танець також ваш. А я можу самотужки з'їсти цілий торт. З ним народження, Михасю, я вітаю тебе. Ай-яй-яй-яй-яй. З ним народження, Мишко. А цей для Розочки. Усім смачного.
невловимі месники. Оголошення. Потрібна няня для двох дітей-янголяток. Просіть, що хочете. Ой! Ай! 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 Ай!
Смачного! Хе!
Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь, ку-ку. Шукати мультики просто. А тепер ти шукай.